Комунальні проблеми просто переслідують мешканців першого за насипу, запевняє сьогодні обурена громада. І з другої спроби не вийшло. Не бути схоже, що депутату Ульянову верховним суддею. Про воду говорили сьогодні у Кременчуці. У місті відбувся перший фестиваль ручної роботи. Щиро вітаю, саме час говорити про найбільш актуальне на цю годину. Постійні підвищення вартості опалення, а ще неналежне надання послуг із обслуговування житлових будинків. Оце це так чи інакше неабияк хвилює нині кременчужан, а саме мешканців першого за насипу. Вчора ввечері ця громада разом із депутаткою міської ради Валентиною Гордєєвою покликали до себе представників комунальних підприємств та управляючої компанії, аби ті врешті їх почули та дали відповіді на болючі запитання. Що з того вийшло, дивіться. Час від часу ось такими велелюдними зборами громада першого за насипу разом із місцевою депутаткою Валентиною Гордєєвою збираються разом, аби обговорити ті чи інші нагальні проблеми їхнього мікрорайону. Звісно, все для того, аби не лише побідкатися та розійтися, а в першу чергу, аби висунути свої вимоги до кременчуцьких владників, аби ті врешті-таки протягнули їм, так би мовити, свою руку помічі. Але ті, звісно, подібних зборів уникають, а на всілякі звернення приймають звичну для себе позицію. Нічого не бачу, нікого не чую. Перві звіти, які я писала до міської ради, що мої депутатські запити, вони до цього часу не виконані. Чому? Тому що міська рада не вважає за потрібне, що це нужно для нашої громади. Я вимагала і світильники, щоб освітлення було коло будинків, і зупинки, щоб були. Ніяких благоустроїв нема. Відтак боротися з такою байдужістю з боку можновладців та комунальних підприємств до кременчуцької громади на переконання Валентини Гордєєвої нині можна тільки через суд. Приміром, нині, як продовжує депутатка, за її позовами у кременчуцьких судах вже розглядають кілька справ стосовно комунальних негараздів містян. 12 числа в березні місяці буде судове засідання по опаленню. І вже оце судове засідання буде... Вже так думаю, що я ще й виграю за опалення. У мене ще позов по прибиранню прибудинкової території назначила суддя, вже, щоб закінчити, це цілий рік ми ходимо, вже 3 судових засідань. Це 20, 22 і 27. Це тільки по прибиранню прибудинкової території. Оцими судовими позовами дуже зайнята, але це в ваших інтересах. Власне, як переконує громада першого за насипу, ті питання стосовно прибирання прибудинкових територій та, звісно ж, підвищення вартості послуг на тепло – нині то дві їхні основні біди. Саме до теплоенерго у громади і назбиралась ціла купа питань, які, щоправда, так і залишились без відповідей. Адже теплоенергівці, попри запрошення, так і не зволіли явитися на очі людські. А ті, як продовжують люди, знайшли спосіб, аби окремі будинки в їхньому районі переплачували чималенькі кошти. У нас з цими домами просто абсурд. Спочатку нас построїли вот эту половину дома, через год здали вторую. Сделали 17 и 17А. Но самое смешное в том, что там идет закольцованная вся коммуникация. Там нету отдельно на 17-й дом. И вот когда нам поставили счетчик по отоплению, труба пошла дальше, и она продолжает заходить в 17А дом. Но инженера такие же все умные, что в ЖЭКе, что там, что никто же даже не посмотрел, что труба-то одна. И пока я не подняла эти дела в Теплокоммунэнерго, никто даже не знал, что эти два дома не разделены, что это одна труба, что нельзя там ставить два счетчика. Втім, здавалось, ту ситуацію вже владнали. Але ж нині з платіжками знову розпочалась дивина. Я для сравнення взяла кілька квартир, які знала в 17А домі і в своєму домі. Посмотрела, скільки виходить за квадратний метр, ну, в подобній квартирі. То виходить, що десь на 40% в нашому домі більше, ніж в тому. Значить, опять же, неправильно показатели знімаються. Ну, це абсурд. Скільки ж нас будуть вот так вот ставити в таке положення? Окрім того, нарікають люди і на те, що змушені сплачувати і за приміщення, якими ті не користуються. У цих будинках, що у нас на першому поверсі знаходяться вбудовані, прибудовані нежитлові приміщення. Вони на свій розсуд, що хочуть, то й роблять. Вони зрізали у нас у 29-му домі. Багато опалення у них повністю зрізане, і теплоенерго на них не нараховує на оплату. Тобто за рахунок стін ми їх опалюємо. Далі, немає, я вже запитую роками,
Надайте хоча б один документ, відповідно до якого ви припинили нарахування. Де дозвіл на демонтаж системи опалення? Жодного рішення, ніколи, нічого. Всі сподівання на невисокі ціни в платіжках у громади були на котельню. Збудовано тут, ще за мерства Глухова. Але ж навіть котельня бажаного здешевлення на теплові послуги не принесла. Наша котельня, вона дає нам тепло не стільки, скільки треба, а скільки треба теплоенерго. Понимаете? Я посчитав, що, допустим, у нас великий дом, треба 1250-1300, а нам дають 1830 тепла по счетчику. Поки ми не об'єднімося і не дадим відпор цим ворам, цим бандитам, тут на містах нічого не поміняється. А от шквал емоцій та нарікань на прибирання прибудинкових територій таки довелось вислухати представникам управляючої компанії «Місто для людей». На переконання людей, їхні подвір'я не встигають прибирати від сміття. А все тому, що на весь район лише двоє двірників. І ті фізично не в змозі з усім впоратись. На що вже представники управляючої компанії переконують? Зовсім скоро штат двірників таки має дещо збільшитись. Не обирається, що вони не встигають. У нас сніг ще не розтає, прошлогодній. Це проблеми. Тому подворникам давайте так. Ми наводимо зараз порядок. Ми зараз створюємо мобільну бригаду, щоб ви знали, з 5 чоловік, які будуть убирати листя і так далі. Тобто ми порядок наведемо. На тому, власне, збори і закінчились. Про всі ті наявні комунальні негаразди громада першого за насипу разом із депутаткою міської ради Гордієвою найближчим часом має сповістити меру Малецькому. Ну а нині, за можливості бути почутими з екрану телевізору, громада не оминула нагоди сказати кілька слів нашому меру та його молодій команді. Сказати хочеться одно. Люди добрі, попробуйте прожити на пенсію 1700. Даже если тебе и дадут субсидию, но сейчас лишили 90% людей субсидии, попробуйте прожить, а потом будете с нами разговаривать на другом языке. Що б я сказав депутатам? Депутатам треба думати, що незабаром будуть теж вибори і хоча б щось робити для людей. Новини оперативні на черзі. Ранок вівторка серед іншого відзначився дорожньою аварією. По вулиці Вадима Пугачова зіштовхнулися «Форд» та «Опель». Автомобілі отримали механічні пошкодження. А одній з кременчуцьких шкіл серед учнів сталася бійка, у результаті якої один з її учасників опинився на лікарняному ліжку із тупою травмою живота. Обставини травмування 12-річного школяра правоохоронці нині з'ясовують. Вже у Кременчуцькому районі зафіксовано факт наруги над могилою. Інформація надійшла від рідних померлої, які виявили захоронення ось у такому стані. Поліція досить швидко встановила особу, причетну до скоєного у злочині, підозрюють 46-річного родича померлої. Останній пояснив, що хотів забрати з могили ювелірні вироби, але труну відкрити не зміг. За фактом розпочати кримінальне провадження, повідомляє офіційний сайт обласної поліції. Наш час триває. Про воду говорили сьогодні у Кременчуці. Комунальників, науковців та бізнесову спільноту об'єднав Міжнародний екологічний форум «Водний ресурс – основа нашого життя». Проходив такий у нашому місті вперше, але не востаннє. Вже запланували до літа серію подібних форумів, на яких підійматимуть різні екологічні проблеми, притаманні, зокрема, і Кременчуку. Далеко не випадково саме Кременчук обрали для проведення екофоруму. Що ситуація з водою у нашому місті геть невтішна, б'ють на сполох вже й столичні екологи. У нас десь около 15 інститутів дають статистику ежемісячну по ситуаціям, тому на самом деле з водою в Кременчуге ситуація, як говориться, на рівні критичної і благодаря, як говориться, самоотверженим, дуже серйозним, як говориться, работникам у вас, она удерживается чуть ли не на грани. Требуется, естественно, новые технологии сюда внедрять, естественно, финансирование. Проблема в тому, що сьогодні єдиним джерелом водопостачання на місто є річка Дніпро, зокрема Кременчуцьке водосховище. Так було не завжди. До 1969 року воду для міста брали з підземних джерел. У Крюкові та тривало до 87-го року. Нині ж підземні джерела для водопостачання Кременчук водоканал взагалі не використовує.
Це пов'язано зі стійким прогресуючим забрудненням підземних водних горизонтів. Останні свердловини було закриті в 2012 році. Наразі на території міста залишаються так звані трубчаті колодязі. Їх порядка 150 штук. У 2018 році ми зробили аналізи 8 таких трубчатих колодязів. В жодному з них якість води не відповідала питній. Таким чином можна зробити висновок, що підземної води, придатної до споживання як питної, в місті взагалі немає. Ну а те єдине на сьогодні джерело, яке живить місто, йдеться про Кременчуцьке водосховище. Чим далі, гірше є в своїх показниках, констатують комунальники. За даними моніторингу якості води в акваторії водозабору та етапами її надходження, лабораторія Кременчук-водоканал в період останніх 15 років фіксуються факти значного погіршення якості вихідної води. Середньорічна динаміка основних показників вказує на систематичний характер погіршення якості води за хімічними, органолептичними, гідро- та мікробіологічними параметрами. Умови в Кременчуцькому водосховищі сприяють значному зростанню гідробіологічних та мікробіологічних організмів. Відбувається те, що городяни останніми роками змушені спостерігати на просторах широкого Дніпра – цвітіння води. І той буйний цвіт аж ніяк не додає якості в наші крани. Відбувається, ну скажімо так, критичне загострення якості питної води. Проте альтернативного джерела водопостачання для міста Кременчука немає. Ми вимушені користуватися цією водою і використовувати дуже багато реагентів. Біда в тому, що цвіте Дніпро вже не тільки в літній період, а буває, що й до жовтня. Цвітіння – не що інше, як результат людської діяльності, кажуть науковці. Це взагалі друге водохранилище в Європі по розміру, по об'єму. Це унікальне сооружение, створене руками людини. Но, к сожалению, оно является и заложником нашей повседневной антропогенной деятельности, хозяйственной деятельности. Потому что все, что стекает с водосбора, включая избыточные удобрения, пестициды, стоки и бытовых отходов коммунальных и промышленных отходов, все это приводит к бурному развитию синебелого воды. Не менш важлива для нашого міста проблема – то вкрай застарілі мережі водопостачання та водовідведення. Стан труб, прокладених ще у 60-70 роки минулого століття, чим далі гіршає, не приховують комунальники. За статистикою віцемера Валерія Декусара, третина міських мереж водопостачання вже відслужила своє. А каналізаційні труби й того гірше – зносилися на 60%. По всьому тому ударили низкою міських програм – але кардинально вони ситуацію не рятують. Втішають своїми висновками хіба що кременчуцькі науковці. Ми отримуємо достатньо якісну воду. Діло в тому, що вчені нашого університету давно виконують таку, ми вже около двох десятків років, виконують таку функцію незрімого, незалежного експерта, научного експерта якісної питьової води в нашому місті. Я вам должен сказать, что и на входе в распределительных чашах вода абсолютно чистая, я вас можу залить. Чи готова допомагати Кременчуку долати екологічні проблеми корейська делегація бізнесменів, що прибула на форум, у відповідях обережна. Поки що більше придивляється. Ми будемо так моніторимо, ми аналізуємо, ми проводимо такі мероприятия для того, щоб бути ближче к владі, бути ближче к жителям. І на базі цього вже формується, так сказати, розуміння, наскільки город інтересен і наскільки готов. Одне із першого, з чого готові розпочати, то нести освіту в кременчуцькі маси, каже представник зі столиці. Змінення використання там хімічними якимись там средствами, моющими средствами, приводить дуже серйозним последствиям на очищення води, тому що ті реагенти, які використовуються, да, мікрофлора, вона просто не справляється. Ми ведемо аналогічну пропаганду, щоб використовувалися біо, тож є менш агресивні порошки, менш агресивні моющі средства. Найважливіший момент, ми теж ведемо обучення, образовательне, теж сьогодні покажемо цю програму для дитячих школах, в інститутах ведемо, щоб як не іначе вже мале покоління розуміло, що так чи інакше треба середу зберігати. Водний ресурс – то лише перша із тем цілої серії екофорумів, що пройдуть у нашому місті, пообіцяли наостанок організатори заходу.
До інших тем. Пролетів, як то кажуть, як фанера над Парижем. І знову Вища кваліфікаційна комісія суддів України не побачила нашого депутата Руслана Ульянова у кріслі Верховного судді. Днями одіозному кримчужанину у Києві вдруге сказали до побачення. Докладніше у наступному матеріалі. Ні, не дамо. Депутату присядьте. Наші у столиці, схоже, що не в фаворі. Зокрема, якщо говорити про славнозвісного депутата міської ради Руслана Ульянова. Нагадаємо, до Верховного суду кримчужанин рветься вже вдруге. Під час першої спроби пана Ульянова забракувала громадська рада доброчесності за те, що той буцімто не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. Було то ще у 2017 році. І ось два роки по тому одіозний кримчуцький депутат вирішив спробувати щастя знов. Але знов піймав облизня. Бо ж згадала Вища кваліфікаційна комісія суддів України кандидату на посаду суддів касаційних судів у складі Верховного суду геть усе. Як то кажуть, геть усі гріхи. По-перше, знов зачитали висновок громадської ради доброчесності, де і про неблагопристойні коментарі у соцмережах, і про не найкраще ставлення депутата міської ради до громадських активістів та журналістів. Громадською радою доброчесності комісії надано висновок про невідповідність кандидата на посаду судді Верховного суду Ульянова критеріям доброчесності та професійної етики. Висновок затверджений 22 січня 2019 року. При цьому громадська рада доброчесності вказала, що у соціальній мережі Facebook кандидат неодноразово залишав коментарі непристойного характеру, вдавався до глузливих висловлювань на адресу громадських активістів та демонстрував вороже ставлення до журналістів. «Я не я і хата не моя». Буцімто усі ці неподобні коментарі у Фейсбуці – не його. Саме таку відповідь на вищезазначені закиди дав пан Ульянов членам комісії. «Я правильно зрозумів, що ваші пояснення зводяться до того, що це не ви коментували, а хтось інший? Так, абсолютно вірно». Згадали і про заробітки родини Ульянових, яка у тому числі годується і за бюджетні кошти, бо надає недешеві юридичні послуги комунальним підприємствам Кременчука. Чи бува не про використання депутатських повноважень заради власного збагачення тут йдеться, засумнівались окремі члени громадської ради доброчесності. Так, у 2016-17 роках, після набуття кандидатом повноважень депутата Кременчуцької міської ради, його дружина, як самозайнята особа, надавала юридичні послуги КП «Кременчук-Водоканал» на суми по 275 тисяч гривень на рік. Громадська рада доброчесності аналізує, що у 2012-2014 роках такі послуги взагалі не надавалися, а у 2015 році сума за надані послуги складала лише 35 тисяч гривень на рік. На думку громадської ради доброчесності, у цих фактах проглядається висока ймовірність використання статусу депутата Кременчуцької міської ради та радника голови з правових питань, адже кандидат міг впливати на об'єктивність чи неупередженість прийняття рішення відповідними керівниками щодо обрання особи, яка в подальшому буде надавати юридичні послуги кременчуцьким комунальним підприємствам. Лунало того дня навіть про сексизм через вислови, які дозволяв собі свого часу депутат Ульянов у бік колеги депутатки Піддубної. Під час виконання повноважень депутата Кременчуцької міської ради затвердженням журналістів використовував у публічних дискусіях сексистські висловлювання, зокрема під час дискусії з секретарем земельної комісії міської ради вжив вислів «Ви баба базарна». Ви навіть знаєте вашу позицію. Я добре знаю у нас позицію. Ви баба базарна, ніби на неї сіл немає. Ну а вже сьогодні він дуже у тому кається. Принаймні так запевняв членів поважної комісії. І стараюсь подібних фраз не допускати більше. От я вважаю, що це була з мого боку така помилка. Як депутат я міг таке казати, але як особа, яка може в майбутньому претендувати на публічну службу, слід було б утриматись від такого вислову. Що б на те сказав режисер Станіславський, хто зна, але Вища кваліфікаційна комісія суддів України у ті щиросердні зізнання, схоже, що таки не повірила. Вердикт – наш депутат Ульянов для того, щоб чинити правосуддя у Верховному суді – не годиться. І все тут.
Визнати Ульянова Руслана Анатолійовича таким, що не підтвердив здатності здійснювати правосуддя у касаційному цивільному суді у складі Верховного суду. Дякую, до побачення. Порядок денний вичерпано, оголошую засідання закритим. Сьогодні, 26 лютого, для нас усіх українців сумна і болюча дата. Бо саме у цей день, рівно 5 років тому, влада Російської Федерації розпочала окупацію Кримського півострова. Саме ці дії є початком російської агресії на території нашої держави. Як відомо, потім окупант прийшов і на схід нашої держави. За ці 5 років неоголошеної війни Україна втратила тисячі найкращих синів свого народу. Маємо десятки тисяч поранених, майже 1,8 мільйонів чоловік стали вимушеними переселенцями. Маємо відзначити, одним із перших на захист рідної держави та її кордонів тоді стали і кримчани. На жаль, вже більше 40 кримчуцьких воїнів АТО дивляться на нас з небес. Анна Плаксі сьогодні спілкувалася на тему бойових дій на сході України з людьми, які не щоток знають про цю війну та її наслідки. Тож, чому усе дуже неоднозначно? Про це і не тільки. Дивіться далі. Що може бути трагічнішим за війну? Що може бути незрозумілішим за війну гібридну? Тема настільки глибока і риторична, що не вистачить, певно, десятків годин говорити про неї. Спробуємо коротко. Пройшло 5 років, я пам'ятаю то початок, яке, коли це все було, коли це було повне беспорядочность, это было хаос, и было непонятно, что изменилось. Основное. Теперь мы четко знаем полярность, мы четко знаем, кто наш враг. Мы знаем страну, которая это все начала, которая это все поддерживает, это есть. У нас есть конкретный враг, это Россия. А изменилась наша армия. С того момента, когда не знали, ходили в тапочках и не знали, в какую сторону стрелять, в какую сторону бежать, то сейчас армия, это сильная, это регулярная армия, которая сытая, одетая, вооруженная и которая знает конкретно, с какой стороны у нее враг. С точки зрения медицины изменилась военная медицина. С того, когда собирали по бинтикам, по йоду, то сейчас на войне, что есть аптечки индивидуальные, что обученные. И, в принципе, сейчас могут оказать помощь уже любого уровня, начиная от края передового и заканчивая госпиталями. Когда все это закончится, сказать очень трудно. И, ну, знаете, есть очень большая вот грань. Когда ты находишься там все понятно. Там идет война, там страшно. Бывает опасно, бывает, то есть, ну, ты на войне. Проезжаешь 100 километров, и война кончается. И такое чувство, что люди иногда не помнят, про что идет речь. И меня очень часто задают вопросы, а когда оно кончится, мол, ну, вот надоело уже, эти новости надоели. Они же не понимают, что когда говорят, один пораненный, один убитый, что это чьи-то жизни. Они, ну, здесь это как-то, это все виртуальная какая-то реальность. И поэтому отношение к войне, оно тоже сейчас неоднозначно. Те, которые там были, те, которые похоронили, у них одно отношение к войне. У всех остальных, возможно, оно немножко другое. И самое страшное, вот самое страшное, что может быть, когда привозят убитого бойца, а у него звонит телефон. А там, ну, вот я лично видел, когда звонит доча. Просто звонил, никто не посмел подойти, взять трубку и что-то сказать. Вот это самое страшное – это утрата. И то, что война – это боль, это кровь, это страх, это, ну боль, вот это боль, то ее передать словами или эмоциями ее передать нельзя. Это понимают только те, которые через это прошли. И поэтому, конечно, 5 лет – это много, десятки тысяч жизней. Это еще больше, это безумие. И единственное желание, чтобы это все, конечно, закончилось. Как, я не знаю. Но я хочу, чтобы оно просто закончилось. Отже, коли скінчиться ця війна, наразі сказати важко. А тим часом до мирного життя, у мирне суспільство повертаються люди звідти. Люди з ранами фізичними і душевними. Бійцям нелегко адаптуватися, а нам подекуди теж нелегко призвичаєтися до своїх захисників у житті буденному. Психолог Валентина Осача, яка працює з учасниками бойових дій на сході країни, буквально з перших днів цієї гібридної війни радить. Найперше, завжди повертайтеся до цих особливих людей найкращим боком своєї натури. Усміхніться,
Доторкніться, скажіть гарні слова. Якщо ви бачите, що йде попереду воїн, або приостановіться, призупиніться, або швиденько обійдіть. Йому неприємно, коли хтось іде позаду нього рівно, весь час і довго. Краще цього не робити, це по-перше. По-друге, треба використовувати, розуміти, от ефект самовару. Не треба чекати, коли самовар зірветься. Коли піднімається пар, це ті ж самі емоції. Треба їх випускати потрішку. Більше спілкування, більше говорити в родині. Алкоголь для них – це перший ворог. І не треба, можливо, треба міняти традиції, не треба пропонувати алкоголь. Під час застолів більше робити чаювань, більше якихось таких моментів, коли ну, не обов'язково там хтось п'є, хто не п'є, але не пропонувати солдату алкоголь. Я б хотіла дуже, щоб друзі були, залишалися друзями, тому що зачасту через 3-5 років, 10, як говорять американські солдати, як нас навчали, дуже великий процент суїциду відбувається. Тому треба бути обережними, якщо є дзвінок, якщо є прохання про допомогу, якщо прохання солдата на поговорить, треба кидати все і йти на це. Спорт – це просто спасіння для родини, для солдату, здоровий спосіб життя, прогулянки, поїздки, екскурсії, театр. Хочеться побажати дружинам розуміти, що це не той Іван Петро чи Василь, якого вони проважали. І ви зустріли зовсім іншого чоловіка. Це мужній воїн, людина, яка сепарувалася від родини, від матері, яка знає набагато більше і дуже багато чого вони не будуть розказувати до кінця свого життя. І треба бути більш терпимішими і, мабуть, познайомитися заново. Зрозуміти, що це зовсім інша людина, і якщо він буде скрикувати вночі, якщо буде вставати кудись іти, не треба влаштовувати конфлікти, а прагнуть зрозуміти. Інакше ви його просто втратите, тому що він приходить і шукає себе, і він ще буде довго шукати себе, тому що солдат повернувся з війни, але душа його ще там, де побратими, де залишилися вбиті, і на превеликий жаль, він з цим буде йти завжди. Вони, як ніхто, відчувають фальш. Вони її розуміють, ну, мабуть, і нігтями, і волоссям. З ними не можна лукавити. З ними говорити треба тільки чесно. Якщо це є, то це так. Якщо нема, говорити «вибач, зараз нема». І якщо вони зможуть витримати оцей шлях зараз пройти, і навчання, і повернення таке їхнє, і не будуть вирішувати проблеми через алкоголь, це ті, які поведуть нас вперед. Що ж, важко пояснити, чому, коли в нас в Україні п'ятий рік йде війна, масові гуляння по святах стають усе масштабнішими, йолки усе красивішими, а можновладці усе нахабнішими у здирництві останніх копійчин з власного народу. Певно, тільки через кілька десятків років випливе багато таємниць цієї, комусь, певно, такої вигідної, дивної, довгої і бридної війни. Ну, а вже цієї суботи, поминальної суботи, сюди, до бійців, прийдуть їх мами, тата, дружини, діти. Про що вони будуть говорити зі своїми найріднішими? Хай це залишиться вже їх таємницею. У мерії сьогодні вітали стипендіатів міської ради. Розумна та активна молодь не лише відверто ділилася секретами успіху, планами на майбутнє, а й вказала керівнику міста на існуючі проблеми. Подробиці – далі. Стипендії міської ради у Кременчуці запровадили понад 20 років тому. На таку фінансову підтримку від міста можуть розраховувати і майбутні вчителі, і медики, і програмісти, чи інженери. Мої роботи і вчитися моя адміністранська робота пов'язана з проєктуванням асинхронних двигунів і взагалі теплових процесів, які в них відбуваються. Все, я не буду коментувати. Я зайняла перше місце з української олімпіади з теоретичної механіки.
Щоб стати стипендіатом, головне – проявити наполегливість. А ще, звісно, знадобляться досягнення у навчанні або ж активність у громадському житті. Я вперше отримую цю стипендію. Просто потрібно бути активною на протязі всього навчання. Звичайно, дуже зраділа, коли стала стипендіатом, тому що я до цього йшла 6 років, брала активну участь у громадському житті, також брала участь у науковому житті коледжу. Я дуже рада, що я тут знаходжуся. Це приємно. Ну, я вперше став стипендіантом, і це не дуже легко, проте все можливо. Я більш активний у громадському житті, проте також писав і наукові роботи. Я навчаюсь на факультеті економіки та управління, і стипендіатом стати, в принципі, дуже просто, достатньо мати якісь досягнення у науковій діяльності та бути активним. Отримати стипендію дуже легко, головне – прикласти до цього зусиль, своїх зусиль. Загалом стипендію міської ради у розмірі 1285 гривень отримають 26 студентів вищих навчальних закладів. Трохи меншу за розміром фінансову підтримку призначено вихованцям закладів профтехосвіти. Їхня стипендія – 760 гривень. Варто визнати, молодь зібралася амбіційна. Тут і майбутні ресторатори, і офіцери Збройних сил, і вчителі, і охочі знайти роботу у корпорації Google. Але сьогодні переймаються студенти проблемами міськими. Блок запитань до мера розпочали з теми спорту. Молоді не вистачає гімнастичного залу. Молодежь дуже хоче, мені подобається спортивна гімнастика, подобається прыжки, але у нас нету місця, нету залу, де можна. Нужні спеціальні мати, нужні спеціальні дорожки гімнастичні. Прохали студенти відремонтувати Пивзаводівський міст і нарікали на засмічений пляж. А ще поділилися деякими неприємними спостереженнями щодо роботи комунальників. Подходиш к мусорному баку, вот недавно они появились, может, пару лет назад, отдельные для стекла, для бумаги. Но вот ты подходишь и видишь, что подъезжает машина, и все сгружают в одно. Это миф. Станьте и снимите от начала и до конца, и пришлите мне на видео, когда такое происходит. Наскаржилися меру и на перевізників. Еле двоечка на мост, она еле залазит, потому что ее трясет, ее все шатает, и вот она не может нормально ехать. Возможно ли выделить какой-то, может, автобус, базик по маршруту 15Б, хотя бы один утром, так как людей на 15Б больше, чем куда-либо. И студенты пропускают по 2-3 маршрутки и опаздывают на пары, и преподаватели не учитывают этот вопрос, что опоздал на маршрутку. Говорят, выходите пораньше, хотя ты стоишь на этой остановке по 30 минут, по 40. Цікавилися студенти із зношеністю машин швидкої допомоги і низькою зарплатнею екіпажів. На це мер анонсував оновлення автопарку станції екстреної медичної допомоги. Порядка 93 машин на область має зайти нових автомобілів, обладнаних всім необхідним обладнанням. Мінімальна цифра, яку зараз поки що обговорюють для Кременчука, це близько 15 автомобілів, які ми отримуємо. Власне, зустріч стипендіатів з очільником міста тривала понад годину. І хто знає, можливо, ця розумна, активна і небайдужа молодь в майбутньому повернеться до цих стін вже професійними працівниками чи навіть керівниками. Дитяча майстерність, вінілова музика, крафтова їжа та благодійність. Днями у Кременчуці відбувся перший фестиваль ручної роботи. Чим дивували організатори, знає наша знімальна група. Гончар з 30-річним стажем Юрій Нечай дає майстер-клас із гри на глиняній свістульці, яку виготовив власноруч. Майстер запевняє, навчити працювати з глиною може кожного. Втім, це не так легко, як здається на перший погляд. Організатори фестивалю Вікторія і Андрій діляться. Вирішили об'єднати таких майстрів, як Юрій Нечай, під одним дахом на першому фестивалі ручної роботи, аби про них дізналося якомога більше людей. Ми самі виробники, я займаюся пошиттям одягу, Андрій займається шкірою. І ми столкнулися з таким питанням, що у нас в Кременчуці, по-перше, ми не знаємо інших виробників. І наші клієнти, які замовляють із Києва, з Одеси, зі Львова, дуже дивуються, що ми з Кременчука. Тобто ми хочемо дізнатися про виробників, хочемо показати себе і познайомитись один з одним. Знайомство ініціатори фестивалю облаштували креативно. Поділили його на зони, де кожен охоче обирав активність до душі. Так найбільшою була зона майстер-класів,
Гості заходу спробували власні сили у роботі з глиною, шкірою, тканиною, фарбами, а також могли виготовити власний шоколадний смаколик або навіть пошити спідницю. Чимало розваг було і для дітвори. Зокрема, майстер-класи з пошиву іграшок і малювання. Бо, на думку учасників фестивалю, це розвиває дитячу фантазію і креативність. Ми працюємо ще з різними матеріалами. Це і проволока, це і бумага, це і картон, це і фетр. Тобто ті, що вміють шити і мають до цього хист, вони запросто шиють, навіть якщо це і хлопчики. Дуже важливо, може навіть важливо, ніж урок з математики іноді, тому що дає багато різних і корисних у житті навичок. Діти, спробувавши власні сили у малюванні, з такою думкою дорослих погоджуються. Я рисував ескімо. Ну, ескімоса. А ескімоса? Так. Да. В першу чергу треба було все перерисувати, а потім вже розрисовувати. Ну, взагалі, мені тут подобалося дуже сильно. У зоні так званої базарної площі під стендом «Зроблено в Україні» об'єдналися крафтові виробники з різних куточків України. Тут тобі і косметика ручної роботи, і унікальні прикраси і речі. Людмила, наприклад, виготовляє значки з дерева. Вперше побачила такі під час подорожі на море і тепер виготовляє прикраси власноруч, хоча замовлення інколи бувають і дивними. Це було замовлення значок, на якому зображений хлопець. Цей значок я виконала по фотографії. Це відомий гімнаст чи акробат, я точно вже не згадаю ім'я, і от я робила його з фотографії. Дуже дивне замовлення. Я так вважаю, дівчина на подарунок, можливо, робила, да, тому що для неї це було принципово, щоб все було з фотографії, він виглядав так само. Але після того я більше з фотографій не хочу робити. Іграшки можна любити і в дорослому віці, вважає Людмила Резнік. Відтак має незвичне хобі – створює дизайнерські ляльки. І хоча їх купують не для дітей, а як декорації інтер'єру, майстриня вважає, захоплення це родом з дитинства. Кожен із нас в душі все одно дитина. І це не може не хвилювати, не може не радувати. Але таке стан душі у мене на даний, мабуть, період. У зоні лекторії пройшов платний майстер-клас, усі кошти з якого пішли на допомогу Міланці Бордю. Заради благодійної ініціативи спеціально на фестиваль приїхала київська фотограф Марія Вотом, яка провела лекцію практикум з мобільної фотографії. Про стиль флетлей, про те, що можна створювати красиві знімки на свій смартфон без якихось особливих спеціальних навиків, але тільки з хорошим великим бажанням і без професійного фотоапарату. Всі мої фотографії на телефон, вони по-своєму ексклюзивні, класні, тому що я дуже відповідально підходжу до того, що я знімаю, я не знімаю тепля. Поэтому моя фотография это начинается от продумывания, составления композиции и обработки конечной. Это вот в комплексе что-то одно большое действие. Продовж усього дня на фестивалі у зоні відпочинку лунали пісні Beatles, Queen, кіно з вінілових пластинок. Хлопці-ентузіасти, які прийшли сюди прямо з торбами вінілу свого, сучасні, старі, можна послухати. Ця вся зона, вони об'єднаються ввечері, і це все буде зона відпочинку. З 6-ї у нас тут буде жива музика, а також з Кременчука молодий гурт буде лабати на гітарі та на барабанах. А ще організатори запевнили, якщо гостям заходу фестиваль цікавий, неодмінно спробують його повторити. Це був останній матеріал випуску. Продовження, як завжди, прогноз погоди на завтра. Залишайтесь з нами, а ще неодмінно будьте щасливими. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Хмарно, але без опадів. Антициклон поступово витісняє з України негоду. 27 лютого на заході країни у Львові переважатиме хмарна з проясненнями погода. Опадів синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від 2 градусів морозу вночі до 4 тепла в день. Торгова марка «Гармонія» – твоє гармонійне життя. Молоко пастеризоване жирністю 2,5% від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці.
І знову до синоптичних прогнозів. На півночі країни у Києві від ранку і до вечора утримуватиметься похмура погода, але будуть і прояснення. У столиці без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 1 до плюс 3 градусів. Далі про погоду на півдні країни. В Одесі на небосхилі мінлива хмарність. За прогнозами синоптиків, день буде вітряним. Опадів очікувати не варто. Термометри зафіксують від мінус 1 до плюс 5 градусів. Хочеш водички? То пий корисно! В спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові від ранку на небосхилі суцільна хмарність, але вдень погода дещо роз'ясниться. Опадів синоптики не прогнозують. Термометри зафіксують від 1 градусу морозу вночі до 3 тепла вдень. У центрі країни, а саме у Полтаві, протягом дня хмарно. Сонце майже не з'являтиметься на горизонті. Проте опадів очікувати не варто. На стовпчиках термометрів від мінус 2 до плюс 4 градусів. Ідеальний десерт? Який він? Він піднімає настрій, дарує насолоду. Він зроблений з відбірної сировини. Це десерт від торгової марки «Гурман Фемелі». Скуштуйте та переконайтесь. «Гурман Фемелі» – солодка радість для тебе. Далі про погоду на 27 лютого у Кременчуці. Як і на більшості території України, у нашому місті екватор робочого тижня відзначиться похмурою погодою. Небо від ранку затягнуть хмари, проте опадів не прогнозують. Температура повітря становитиме 1-2 градуси тепла. Вдень можливі короткочасні прояснення, але весняного тепла чекати не варто. Повітря прогріється лише до плюс 3 градусів. У темний час доби спостерігатимемо суцільну хмарність, але без опадів. Стовпчики термометрів опустяться до 0 градусів.